всі пішли. Все вкрито димом. Все горить. Были большие пробки, просто проехать было нереально. И мы ехали под взрывы. Да, было страшно. И потом ребенок стал просыпаться и говорить, что «Мама, когда вы будете бежать в подвал, не забудьте меня». Кілометри, що нас розділяють. Ненависть також. Скло у вагоні розмите. На це всі клацають. Тут усіх мовчать. Тут тиша болить. Хтось зберіг усі місця, де ми жили. Хтось вирішив все стерти. А тоді я була Перша війна, Друга світова. У мене сестра ще була. Коли було більш страшно? Зараз. Потяг від'їжджає. Лінії часу і тиші. Все більше і більше потягів. Карти – це лінії. Лінії, які вони вбивають один одного. Війна ніколи не забувається. Наші перестають існувати. Тут ніхто не сміється. Що станеться з нашим життям? Що буде, коли все буде стерто?